діта сухий кашель, декілька місяців. Значить, якщо сухий кашель, то треба його, ну, сказати, розріджувати. Мокротиня там є, але воно настільки бляшками поприставало у бронхах, можливо, навіть і в легенях, що вони ніяк не можуть відділитися. Отже, треба брати таку речовину, де є слиз. А слиз є в алтеї, у корені алтея. Отже, можете викупати корінь алтеї, 2 столових ложки на літр води, порозмішувати, помішати годину. Утвориться слиз, заковтує нехай ту слиз і викашлює. Але щоб не шукати той корінь, у нас є легеневий бальзам. Він розріджує мокротиння і дуже легко дає відторгнення отих засохлих тих бляшок, які там є на бронхах. Виходить те мокротиння, людина викашлює і перестає кашляти. Ми навіть останнім часом помітили, якщо навіть такий сухий кашель і не проходить від легеневого бальзаму, даємо фтизолік. Це той засіб, який ми приготували для того, аби лікувати туберкульоз. Ви знаєте, як швидко проходить. І це Львів увесь користується фтизоліком. Тільки хтось почав кашляти, приходить, просить, дайте мені фтизолік, я хочу за 2 дні перестати кашляти. Звичайно, кожна людина хоче якомога швидше позбавитись від захворювання.